одним із напрямків розслідування кримінального провадження, окрім сплати податків, є доведення зловживань працівниками антимонопольного комітету попереднього періоду, які дозволяли Тедісу займати монопольне становище і нереагування ними на цей факт. І це також є предметом дослідження. І, власне, оце шоу, яке ви сказали, було спрямоване на те, щоб здобути докази цих зловживань. Якщо б ми направили запит, то частина цих документів була б знищена, частина захована. Документи з мокрими підписами поміняні на копії, по яких не можна ідентифікувати їхнього виконавця, тому що не можна провести почерковзнавчу експертизу. Це є тактика і методика проведення досудового розслідування. Якщо звичайні буденні питання, ми можемо шляхом листування міжвідомчого вилучати документацію. Але це тільки в тому випадку, якщо б в стінах антимонопольного комітету не сиділи люди, причетні до вчинення попередніх злочинів. А оскільки ми мали докази, ну принаймні підстави вважати, і відкрию таємницю, докази участі попередніх працівників антимонопольного комітету в зараз популярне слово «кришуванні» Тедісу, тоді ми змушені були йти не попереджаючи для того, щоб убезпечити, бодай, якийсь результат слідчих дій. В принципі, нам це вдалося.